В СБУ нагадали про роботу спеціалізованого центру з пошуку та звільнення полонених. Він запрацював у перші дні війни і продовжує надавати допомогу зараз. Там працюють над списками зниклих, аби віднайти і повернути додому кожного українця, який потрапив у полон або зник безвісти. І саме обміни полоненими – це результат роботи центру. Якщо маєте інформацію про факт незаконного позбавлення волі українців або знаєте, що людина потрапила в полон, звертайтеся за номером телефону, який бачите на своїх екранах. Наразі відомо про щонайменше 7 тисяч українців, яких насильно позбавили свободи рашисти.